І звертаюсь публічно, бачачи, що немає представників міської ради, до депутатів міської ради. І не тільки від себе, але й від ряду депутатів районної ради, які підтримують цю позицію. Час виборів вже призначено. І багато хто з вас буде балотуватись у депутати. То згадайте, що ви обіцяли, і будете обіцяти своїм виборцям. І не намагайтесь їх обманювати, бо вже цей раз, мабуть, не вдасться. Шановні депутати, запрошені, сьогодні нас так багато, і це приємно вражає. Я довго вагалась, чи є сенс сьогодні виходити на цю трибуну, висловлювати свою позицію. Бо послухавши, побачивши дії районних чиновників, деяких депутатів районної ради, подивившись сесію міської ради, яка проходила 14 липня, і бачачи, що сьогодні на нашій сесії немає міського голови і його представників, я зрозуміла, що децентралізація по-новобузьки – це справжня гра, навіть не політичних структур, а груп за інтересами. І це дуже сумно. Адже починаючи з нового року, всі заклади, установи, організації району, що фінансуються з районного бюджету, знаходяться в стані очікування. Це ті заклади, керівники яких сьогодні прийшли на нашу сесію. Це культура, освіта, соціальний захист, охорона здоров'я, яка теж буде передаватися в міську раду, водопровід, ФСК «Колос», ДЮСШ, Центр позашкільної роботи і юнацтва, Центр обслуговування закладів освіти, КП «Майно», Трудовий архів. Все те, що набувалось нашими батьками і дідами. Можливо, я когось упустила, я прошу пробачення, але основні установи я перелічила. Бо тут працює більше як 2000 людей, у яких є діти, старі батьки, хтось хворіє, сім'ї, які треба кормити. І всі вони стали заложниками бездіяльних чиновників і осіб місцевого самоврядування, які отримують зарплату із сплачених цими людьми податків і не виконують функції держави і виборців. Чи зустрічались з цими колективами ті, хто проводить децентралізацію? Ні. А для чого? Адже людям важче сказати в обличчя, що вони не потрібні новій ОТГ. Краще видавати бажане за дійсне, тупо обманювати людей, тягнути час передачі і робити цинічну справу, розділяючи людей на тих, хто ще згодиться, в тому числі, мабуть, і під вибори, а кого потрібно виконати, як не потріб. Найбільша проблема у нас з Новобузькою міською ОТГ. Ще у грудні минулого року ми з вами говорили про те, що необхідно передавати всі заклади в зв'язку з тим, що прийшли вибори. І міська рада в грудні 2019 року прийняла рішення про надання попередньої згоди на прийняття майна і перелічила практично всі заклади, які були утворені в Новому Бузі. Відповідно до законів нашої держави, майно передається з правами і обов'язками, тобто юридичними особами, з працюючими людьми, які використовували ці майно за цільовим призначенням. Ну, наче ж все зрозуміло. Районна рада, розглянувши рішення міської ради, у лютому місяці цього року погоджується на передачу ряду закладів в основну організацію власність міської ради. І ось тут починаються справжні чудеса. Збираються якісь робочі комісії, домовляються начебто про день передачі, потім міська рада, чи це одна особа, чи ті, ким ця особа себе окружила і не хочуть втрачати вплив на нього, їм комфортно, дає задній хід, слова не дотримується, іде фактичний шантаж. Пропонуються якісь схеми передачі всупереч здоровому глузду і законам України. Цей шантаж, на жаль, підхоплюють районні чиновники і деякі депутати районної ради. Ось міській раді потрібно віддати цю будову. От тоді вона прийме цю організацію. Прямо зараз давайте передамо водопровід і КП «Майно», і тоді міська рада прийме всі інші заклади.
Чи готові ці заклади до передачі? Водопровід і КП «Майно». Чи обслуговують вони інші ОТГ чи сільські ради? Нікого не цікавить. Але питання в іншому. Чиї інтереси відстоюють ті, хто це пропонує? Одне зрозуміло, не людей. Тому до сьогодні, хоча ми з вами, шановні депутати, прийняли всі рішення про передачу закладів, але фактично нічого не передано до міської ради. І причина в тому, що сильні Новобузького освіта, як вони себе вважають, і ті, хто себе, мабуть, причислив до богів, почали грати в свою гру. З'ясували, що їм люди не потрібні, закони не писані. Але ж ми живемо в демократичній державі. Я так думаю, що живемо в демократичній державі, де право одного не може порушувати права других людей. Вони говорять, ми створимо свої заклади, ми почнемо з нуля, все, що було до нас не стосується. Головне, передайте майно, а там ми розберемося, наберемо своїх спеціалістів. А зараз чиї спеціалісти працюють? І працювали, надбавали все те, що є в Новобузькому районі. Чиї вони стали? А як же Конституція України, Цивільний господарський кодекс, Кодекс законів про працю, інші закони і підзаконні акти, які при створенні ОТГ захищають тих, хто працює. Тоді міська рада пішла далі. Кулуарно з різних закладів почали висмикувати людей і пропонувати їм роботи, нові робочі місця в будущих новостворених структурах, показуючи, що по секрету свою прихильність до одних і зневагу до інших. Я зовсім не хочу принизити тих, кому було запропоновано перейти в нові структури, вони погодились, бо вони теж заложники чужої гри і хочуть просто жити. На своїй сесії 14 липня міська рада одну з таких структур, фактично з функціями Центру по обслуговуванню закладів освіти, який вже існує і працює, фактично створили. Конкретні депутати міської ради проголосували за це. Це шлях для неприйняття працюючих в центрі. Адже навіть якби передавались, як положено, цей заклад, то при необхідності скорочувати цих працівників в цій установі, в центрі, то все б відбувалось по законам нашої держави України. А не по поняттях, той підходить, а той не підходить. На час проведення 14 липня сесії міської ради міському голові вже було відомо, що постійна комісія районної ради розглянула і запропонувала питання передачі установи по обслуговуванню закладів освіти. Тим більше у грудні 2019 року рішенням міської ради центр є у переліку для прийняття. Але, мабуть, не підійшли міській раді замметод кабінету, спеціалісти, які мають досвід, авторитет на рівні області, звання, професіоналізм, але й свою точку зору на багато питань. І повинні шукати, де їм влаштуватися. Доходить до маразму передача ФСК «Колос». То приймаю, то не приймаю. Директор клубу Білінський Віктор Іванович простоює під кабінетом міського голови, як якийсь прохач до царя. А Віктор Іванович – це людина історія спорту Новобужжя і нашої держави. Його досягнення в спорті будуть згадувати ще не одне покоління спортсменів новобужан. І завдяки, в тому числі і йому, можливо, хтось не знає, але я знаю, цей стадіон є у нашій громаді, а міг би бути зовсім в іншій громаді. А тепер, Віктор Іванович, не потрібні. Люди, які працюють в клубі, не потрібні. Віддайте лише стадіон, а людей звільняйте. Так відмовтесь від приймання ФСК «Колос» офіційно, за рішенням міської ради. Процедура передачі буде іншою. Так ні, ми білі й пушисті. Якийсь незаконний цинічний розрахунок. Та ж ситуація з ДЮСШ. Аргумент. Не приймаю, бо досягнень ніяких, є своя ДЮСШ. Тому що до досягнень можна поспорити. І прикро, що так погано знають про спортивні успіхи молоді і їх тренерів.
А щодо МДЮСШ, то це єдиний заклад, що юридично був створений міською радою. Тому районна рада пропонувала прийняти всі заклади спорту з майном і об'єднати їх. Але, як з'ясувалось, всіх поганих, в лапках тренерів ДЮСШ, переманили в МДЮСШ, вони втратили декілька місяців заробітної плати, а керівник тренер з досвідом, званням, неодноразовий переможець та призер обласних змагань та конкурсів, Михайлюк Володимир Павлович теж не володів чимсь. Чи не є це схемами по усуненню керівників закладів, які не будуть прогинатись під когось, а будуть працювати за законом? З лютого місяця, після прийняття рішення райради про передачу закладів культури, не здійснено ніяких дій. Ось вже 5-й місяць фінансування працюючих відбувається в ручному режимі, як і по закладах спорту, що суперечить бюджетному кодексу. Люди знаходяться в постійній напрузі, чи отримають вони в наступному місяці зарплатню. Соціальна сфера не приймається, бо, бачите, немає в міськраді структурного підрозділу, який відповідає за ці питання. Але райрада передає юридичні особи, які де юре не потребують якихось структур для здійснення своєї діяльності. Тож відмовка надумана. А ось терцентр, незважаючи на те, що в Баратівці знаходиться структурний підрозділ для одиноких людей поважного віку, готові прийняти як юрособу в цілому. Що це як не подвійні стандарти? Софіївський голова Сергій Іванович стукає у всі двері для вирішення цього питання, але районні чиновники цієї проблеми не бачать і вирішувати не збираються, беруть, мабуть, на змор. Є сподівання, що представники міської ради і міський голова хоч частково дослухались до депутатів районної ради та керівників районного відділу освіти щодо передачі закладів освіти. Двічі прийшлось переконувати про неможливість передачі шкіл до 1 липня. Так сильно хотілося чомусь школи аж до 1 липня. Бо могли постраждати всі діти, випускники гімназії і шкіл, не отримати документи про освіту з оцінками ЗНО. І зараз, щоб всі знали, всі школи перших-третіх ступенів можна передавати лише після 20 серпня, щоб випускники безперешкодно вступили у виші. Начальник відділу міськради 10 липня на профільній комісії міськради донесла всю цю інформацію до депутатів міської ради, яку висловили депутати райради. Крім того, вона повідомила, що працівники шкіл будуть працювати, як працювали. Але ж це і так в законі прописано. Але ніхто депутатам міської ради не сказав, що міський голова в районній раді на постійній комісії наполягав неодноразово на вилученні з тексту рішення районної ради слів «наявна чисельність». Наявна чисельність передбачає кількість працюючих за штатним розкладом і тих, хто знаходиться у декретних та відпустках по догляду за дітьми. Районна рада проголосувала з питаннями наявної чисельності, тому що вона намагається захистити всіх працівників установ і закладів. Чим це словосполучення так налякало міського голову, не зрозуміло. Також депутатам міської ради не було повідомлено, що 3 школи району, а це 1, 7 і 10, працюють на самостійному балансі, автономно, як вимагає сьогодні новий закон України про повну загальну середню освіту. І на сесії міської ради затвердили структуру, приєднавши ці 3 школи в загальний баланс. Не дотримались закону? Ну, але ж рішення колективне. З усіх і питайте. Ну і що ніяких зборів в цих колективах не проводилось? Але ж депутати дозволили. Тож невже депутати міської ради, не звіряючись з законами, приймають рішення, які погіршують і так дуже складне життя людей? Чи може спеціалісти міської ради, свідомо чи несвідомо, не донесли їм всю інформацію, не маючи можливо, професійних навиків, а можливо з інших причин? Тому цей виступ я адресую людям, які фактично не мають ні підтримки, ні захисту, і депутатам міської ради. Шановні поважні вчителі, лікарі, медпрацівники, спеціалісти, бібліотекарі, працівники культури, всі,
хто працюють в закладах, організаціях, про які я говорила на початку свого виступу, від директора до робітника. Ви за законами нашої держави не повинні писати ніяких заяв на переведення, переміщення, звільнення, а потім прийняття в так звані нові заклади. Адже ці заклади змінюють лише власника. Замість районної ради буде міська рада, або Софіївська, або Вільно-Запорізька. І в кожній трудовій книжці, повинен бути лише один запис. Заклад такий-то перейменовано в такий-то. І підстава рішення міської Софіївської Вільно-Запорізької рад від такого-то числа номер такий-то – це рішення про перейменування закладу і внесення змін до статуту щодо перейменування закладу. І в разі порушення ваших прав ви не соромтесь. Ви бачите, ніхто не соромиться з вами так поводиться. Звертайтесь в різні інстанції. Звертайтесь до Держохоронпраці. Тому що ви бачите, що треба себе захищати. І звертайтесь публічно, бачачи, що немає представників міської ради, до депутатів міської ради. І не тільки від себе, але й від ряду депутатів районної ради, які підтримують цю позицію. Час виборів вже призначено. І багато хто з вас буде балотуватись у депутати. То згадайте, що ви обіцяли, і будете обіцяти своїм виборцям. І не намагайтесь їх обманювати, бо вже цей раз, мабуть, не вдасться. Бо кожен побачить, що ви робите. Депутати районної ради тільки що прийняли багато рішень про передачу закладів і установ. Тож справа за вами. А якщо ви свідомо не маєте бажання приймати у власність міської ради такі юридичні особи, як ФСК «Колос», ЮСШ, Новобузький районний центр по обслуговуванню закладів освіти, Центр позашкільної роботи дітей та юнацтва, можливо, ще якісь заклади, то прийміть якомога швидше відповідь на рішення районної ради про відмову від прийому. Тоді районна рада матиме можливість, враховуючи, що майно, на якому працюють ці заклади, створювалося всіма громадами району, запропонувати їх іншим ОТГ чи сільським радам, що не увійшли до складу ОТГ, або в гіршому випадку чесно здійснювати процедуру ліквідації юридичної особи разом з майном, як пише закон, за відповідною процедурою. І всі будуть знати, що саме ви відмовились підтримувати людей, що працюють в цих закладах. А майно, врешті-решт, при подальшій децентралізації, можуть передати і новому району. Чого б, звісно, не хотілося, особисто мені також. Тож, якщо ви не чуєте того камертону розумного, то одна проблема буде нанизуватись на іншу, і ми це побачимо найближчим часом. А якщо ви шануєте людей і готові їх підтримати не на словах, а на ділі, вимагайте від міського голови прийняти ці заклади і установи, винести на свою сесію відповідні рішення, припинити придумувати схеми по усуненню керівників і розоренню діючих установ і підприємств. Досить кормити людей обіцянками. Я дякую всім за увагу. І сподіваюся, що, можливо, мій виступ і те, що сьогодні на сесії присутньо дуже багато керівників всіх тих установ і організацій, за якими стоять багато людей, що питання з мертвої точки здвинеться. І я хочу подякувати сьогодні голові Вільно-Запорізької ОТГ і Софіївської ОТГ, які безперешкодно працюють над прийняттям не тільки майна, але й беруть тих людей, які працюють в їхніх закладах, а ще й вирішують питання тих людей, яких практично відфутболює міська рада. Дякую за увагу. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі
Підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, Тут інфо.